покриттям, без капітальних споруд, ну фактично там будуть тільки роздягальні, але туди далі до парковки тої МВС, а тут будуть стадіон, яких катастрофічно місту не вистачає. Там, де лежали ці конструкції спорту. Де співочка лежала. Да. Три ділянки на УЖКГ були виділені в 2015 році. Три ділянки на УЖКГ. Я, як депутат, голосував проти. Або не голосував. Тому вони виділені в 2015 році. Три штуки. Вони поза межами 100-метрової зони. Ну, але там наразі дерева. Далі, перспектива розвитку спортивного руху Junior Z в нашому місті. Ну, класно, проєкт йде. Я був на останньому заході, який проводили конгрес, міжнародний саміт мерів. Ну, в нас найкращий він пішов з усіх. Є хороший попит з боку вчителів фізкультури, з боку дітей. Чого класно пішов? Тому що, скажімо так, нове, правильно подане, да, подане в цікавий спосіб, бо підан популярний серед тої вікової категорії дуже. І реально пішло дуже хорошо. Чим класно, що частинами цих видів спорту можуть займатися маломобільні верстви населення, можуть займатися дітки з особливими потребами. Якщо вони там футбол, волейбол, бокс, кікбоксинг не можуть потягнути, то пітанк вони спокійно собі грають, да? Тому що там можна в будь-якому віці і в будь-яким здоров'ям фактично грати. Плюс багато інших там видів спорту, вони хороші, придатні. І пітанк, і, забув, як воно називається, тарілки кидають, і бадмінтон. Тобто, в принципі, дуже класна штука, йде дуже добре. І попит ми бачимо. Ми навіть попробуємо відзначити кращого вчителя фізкультури, який буде джуніор-зетом займатися. В нас навіть є віце-чемпіони України по якомусь виду спорту, не пам'ятаю по якому. Ну, коротше кажучи, не в ущерб традиційним видам спорту, дуже класно йде. Далі, чому при формуванні розробці коригування містобудівної документації ігнорувалась думка громадськості чиновниками цієї галузі? Тут не погоджуся взагалі, тому що ну, так як ми, скажімо так, долучали до процесу формування містобудівної документації, не долучав ніколи ніхто і долучати не буде. Да? Якщо ви слідкували, як приймаються генплани в містах, ніколи нікого до цього процесу ніхто не залучає. І в містах, які, от, наприклад, там сусідній одне місто в нас прийняло генплан, це закінчилось політичною кризою, позбавленням мандатів трьох депутатів, бійками, драками і так далі. Зараз недавно ще одне місто в Київській області було. Ми в грудні 2015 року, коли я тільки став міським головою, мені принесли готовий план озеленення міста, за який заплатили гроші з міського бюджету. Принесли виносити його на сесію і вже приймати. Да, що я перше зробив? Я взяв план озеленення міста, зібрав наших екологів, почесного громадянина міста Швеця, Міронову, Казімірову, всіх наших фахівців і показав їм цей план озеленення. Да? Тобто його можна було винести на сесію в грудні, ухвалити спокійно, ніхто би навіть того не побачив би і не знав би. І сказати, що попередники за то гроші заплатили, готовий план, все. Цей план до цього часу не виносився, тому що він відверто халтурний, формальний і ніякий. І чи будемо ми його доопрацьовувати, чи ні, чи ми будемо взагалі новий замовляти, ми зараз над тим думаємо. Тому що він реально недолугий, дуже слабкий і чисто формальний. Там є такі моменти цікаві, там, де ми відвели земельну ділянку під парк, чи Батарьова, здається, вулиця там, да? Більше 50 гектарів. Там, згідно цього плану озеленення, треба висадити 55 тисяч кущів, 19 тисяч дерев і ще там кілька десятків тисяч зелених насаджень. Якщо фізично собі уявити, що таке викопати 55 тисяч ямок під кущі, то ви собі уявляєте, що це. Ну, от там такі речі прописані. Далі ми
замовили план червоних ліній, опорний історико-архітектурний план центральної частини міста, детальний план забудови мікрорайону Заріччя. Це вільна земельна ділянка, так теж ніхто не робив, земельні ділянки просто формували і роздавали. Потім виявлялося, що нема майданчика, паркінгу, садочка і так далі. Це новий масив, де закінчується нова будова на Нижньобереговій. Далі є 20 гектарів земельної ділянки, пустої, яка є, по суті, землею загального користування. Ми замовили туди детальний план забудови. Після затвердження детального плану забудови на сесії можна буде виставляти земельні ділянки на аукціон, бо в детальному плані буде враховано все. Дороги, садочки, вся соціальна інфраструктура і ті земельні ділянки, які підуть під багатоповерхову житлову забудову. Далі ми замовили генеральний план, точніше коригування генерального плану. І так само вже його кілька разів можна було спокійно виносити на сесію і ухвалювати. Ну, але я цього не роблю абсолютно свідомо, знову ж таки, з генпланом, в зеленій залі, на столі. Ну, я не знаю, скільки разів ми збирали, знову ж таки, екологів, Швеця його немає, да, сьогодні. Того його і немає. І 100 разів проходились, дивилися, коригували. Дніпромісто, да, коли ми його черговий раз гукнули, вони сказали, що такого, як у вас, немає в жодному місті. Да, ви тут розпустили надмірну демократію, тому що в інших містах все дуже просто. Нам заплатили гроші, ми виготовили генплан, винесли на сесію, проголосували, хтось собі пообурювався і все. Ми так не робимо і ми так не зробимо. Я ще в жовтні місяці спокійно, там, даючи інтерв'ю, чесно сказав, що ми готуємося приймати генплан в першому кварталі 2019 року. Що ми зробимо? Ми плануємо на січень, лютий, коли буде сесія, винести генеральний план. Друге обговорення, третє обговорення, можемо його кожен день обговорювати. Тому немає ніяких проблем. І друге обговорення, яке я анонсував, ми спокійно мали провести до кінця 2018 року. Тому що, якби сказали і зробили. До 10 січня частина пропозицій ми чекаємо зараз від тих, хто був на другому обговоренні, надійдуть. Після 10 січня ще раз плануємо зібратися на обговорення, третій раз. І після того визначатись. Частина пропозицій включена з того списку, який надали величезно. Частина не включена, частина реально дискусійні, частина нормальні, включені. Тобто нормальний процес. Йде обговорення і дискусії в такому складному документі, як генеральний план. Ми зацікавлені в тому, щоб це дійсно був якісний документ. І, скажімо, я як замовник не задоволений тим, особливо першим варіантом. Якби ви побачили перший варіант, ну, це дуже неякісний документ. Дуже неякісний документ, на жаль, який підготували. Але більше нема кому готувати. Перший варіант – це взагалі була печать. Далі, яка доля електронного квитка в громадському транспорту? Чи потрібен він місту з 100% охопленням, чи можливо тільки до деяких категорій? Ну, звичайно, що електронний квиток потрібен. Це нормальна практика нормальних міст. В Хмельницькому він також буде. Ми хочемо в 2019 році його впровадити. Абсолютно, якби, слушне питання, тому що ми так само зараз між собою, скажімо, дискутуємо, чи 100% введення, чи тільки поетапно це робити. Бо є нюанси, да? Багато міст, які поводили, ми не пішли тут першими, дивимося за тим, де вони опеклись, де були проблеми, і трохи нюанси є, тому ми десь трошки паузу таку маленьку маємо. Хоча от на січневий виконком готуємо виносити вже, затверджувати договір з переможцем конкурсу. І буде вже затверджений договір на впровадження електронного квитка. Тому я думаю, що в 2019 році електронний квиток буде. В якій мірі охоплення, зараз не скажу, але буде. Це вимога часу. Да? Кожне нормальне місто повинно мати електронний квиток.
Це і пасажиропотік реальний покаже, а не віртуальний, який, на жаль, ми зараз маємо. Ну і це покаже реальну ситуацію з реальними заробітками. Перевізники спочатку не хотіли, потім погодились. Зараз так само вони в дискусії, в дебатах, бо розуміють, що непросто. Хоча об'єктивно перевізників немає зараз активності ніякої. Та, ну, от сьогодні вони приходили, десь чоловік 50-70, до Бондаренка з приводу тої ситуації, яка сталася з перевезенням сім'ї загиблого, Свєти Бойко. Вони прийшли захищати свого водія з претензіями до нас, що ми зробили їх крайніми. А так вони активності ніякої не показують. На 43-й маршрут, наприклад, ніхто не подався. За колись за цей маршрут була серйозна війна, ніхто не пішов. Один підприємець купив 15 автобусів великогабаритних, мерседесів, класних, на газу, дуже класних. Ну і жалівся, що його в місто не пускають працювати. Ми йому сказали, є 61-й маршрут, є 8-й, є 58-й, 22-й, вже Мішин говорить, що буде від нього відмовлятися. Іди і працюй. Чоловік порахував і прийшов, сказав, якщо ви будете мені в день доплачувати 2 тисячі гривень, то я поїду. Інакше... А може його пристанули наші перевізники все? Ні, ну як? Він сів порахував економію. І все. І він сказав, що мені вигідніше віддати ці автобуси, що він зробив, в Київ, брати за них оренду плату і нікого не возити. Реально на ринку перевезень зараз дуже непроста ситуація. Дуже складна ситуація. Якщо перевізники до мене перших 2 роки приходили раз в тиждень, то останніх місяців 6-7 їх в мене не було ні разу взагалі. Просто ні разу. Ні по тарифу, ні по чому. Вони не ходять. Це перестав бути успішний бізнес. Було 2 активісти, яких ви знаєте, які з вами гризлися до зубів, активісти з боку перевізників. На кожних тарифах слуханнях вони вже не перевізники. Дузяк і Полонецький. Той продав маршрутки, пішов мийками займатися, той продав маршрутки, розвозив воду бутильовану. Все. Вони сказали, що це перестав бути бізнес, це невигідно. І ви їх знаєте двоє, це, вони, до речі, навіть в громадській раді. Ні, один вже виключений, один ще от-от сьогодні. Вони кинули ринок, прийшли чесно і сказали, що ми при такому тарифі, при такій ситуації їздити не можемо. Бо... Ну, а як так, по електроду квитку Одеса виграла, переможець конкурсу Одеса, зараз буде навантаження на пасажирів на вартість квитка. Як так? Як може бути на вартість квитка навантаження? Враховуючи, що квиток коштує, квиток коштує 5 гривень. Квиток коштує 5 гривень, да? Так. Чи 6, чи 7. І переможцю конкурсу від фінансової операції надходить відсоток. Від кожної транзакції, да, він отримує свої гроші. Чому місця від це демократи? Ну чого ви не пішли на конкурс? Я, наприклад, не міг, да, ви не пішли. Він пішов та й виграв. Йому зараз треба от Житомир за бюджетні гроші це закуповував. Витратив на валідатори на всі системи 23 мільйони гривень. 23 мільйони гривень вони виняли з бюджету і купили валідатор. Цей робить все за свої гроші. Друкує картки. Сереж, подивіться, нам, пане Сергій, нам не надав. Плюс кредити можна брати. Зважаючи на бюджет розвитку, да? Сума кредиту вираховується бюджет розвитку плюс бюджет розвитку. Якщо ми зараз беремо на сміттєприробне підприємство і на діючі сміттєзвалищ, плюс ми заходимо зараз в Європейський інвестиційний банк на термомодернізацію, ми більше кредитів брати не можемо, нам їх ніхто не дасть, тому що ми будемо вважатись неплатоспроможними. Два бюджети розвитку останнього року 470 плюс 470 мільйонів, це 940 мільйонів, які ми можемо брати. Більше ми брати не можемо. ЄБРР нам більше кредиту не дасть. Конкурс чесний, чистий, прозорий. Йдіть вигравати. Але хто хоче піти і за свої гроші купити валідатори, виготовити картки? Чоловіку треба кілька реально мільйонів вкласти. Зараз він десь від кожної транзакції буде отримувати. Пане Сергій, але ви завтра... вмієте себе вести? Але завтра дивіться. Ви бачите, люди сьогодні слухають? Ви як себе ведете?
Ви запізнились досить того, і ще тут... Розумієте? Значить, запитання, відповіді будуть. Я попрошу посидіти, помовчати, послухати. Завтра люди винайдуть літаючі тарілки, будуть літати на літаючих тарілках, і на автобусах взагалі ніхто не буде їздити. І все. Це бізнес, це ризик. Да, він окупний, він буде заробляти. У нього 2,5-3 роки окупність і далі прибуток. Але він ризикує, вкладаючи свої кошти. А якщо через півтора року щось поміняється, через рік щось поміняється. Чоловік сказав, вибачай, до побачення. Не треба нам електронних квитків. Нам достатньо банківської картки, щоб нею розраховуватись. Або мобільним телефоном технології будуть. Чи ще щось буде. Тобто він вкладає свої гроші. Дід, вкладайте. Чому не шкодуєте? Гарантію дають. Та нехай роблять. Слідуючи питання. Далі. По яких причинах представників громадськості, запропонованих громадською радою, не включили конкурсний комітет по здійсненню пасажирських перевезень по визначенню оператора по провадженню електронного квитка в конкурсну комісію по малій приватизації? Ну, скажімо так, не включили. Це було моє рішення, да? Я якби взяв на себе відповідальність. І тут ми не прислухались до думки по тих кандидатурах, які нам запропонували. По-чесному вам кажу, да? То якби моє особисте рішення було, ми не включили. Хоча раді бачити вас в різних комісіях і так далі. Подавайте ще кандидатуру. Це таке питання. Питання в кінці, Сергій, сядь. Пасажиропоток, коли був. Чому не сяли ті далі? Сядьте, будь ласка. Посидьте, послухайте. В школі не вчився. Ні, а що далі самі? В інший орган включимо. Ви з кількох нас в органах? Я? Мені досить. Хватить, правда? Правда, так. Мало тренуємося, скажімо так. Само, ми включаємо, не включаємо. Тобто тут немає якоїсь предвзятої ситуації чи тенденції. То ми, в даному випадку от таке рішення було. Ми надоїли все. Та ви що, чим надоїли? Хто? Рабідя. Покотило от ходила, вже не ходить. Тому. На руку вже потім вже немає результату. Хтось ходить, хтось не ходить. Це вічний процес. Когось виганяють, часто ходить. Це ж таке. Зате правда. Хто не вміє себе вести, так. Ні, ми всіх раді бачити завжди. Я всіх радий бачити. Так одні ті ж, треба до вихід. Що? Активісти одні ті ж. Негативні відгуки про роботу домкома, хто за це відповість? Я багато разів, власне, ту ситуацію коментував. Тут якби хочете вірити, хочете не вірити, але я домкома не хотів об'єктивно бачити в місті Хмельницькому. У 6-му ЖЕКу єдиний керівник всіх ЖЕКів, де працював партієць. Це був 6-й ЖЕК. І нормально його вивів. Свободівець. І його програли. А чого програли? Бо провели нормальний чесний конкурс. Він пішов на 6-й і на 7-й. От нам було би... якщо вже так аж, да, між нами говорити, вигідніший 7-й набагато програти. Але по 7-му виграли, 6-й він виграв. Юрвідділ після того, ми реально службове розслідування проводили. Я дав доручення юрвідділу, провели службове розслідування. Подивитися, якщо хоч є мінімальна підстава, подаємо позов до суду. Хоч мінімальна. Не знайшов юрвідділ жодної мінімальної підстави. Щоб подати до суду, точніше не подати до суду, я вибачаюсь, я мене до суду дивився, а не підписати договір. Висновок простий, якщо не підписали договір, вони йдуть до суду і зобов'язують нас підписувати. З можливими штрафними санкціями. Реально з усіх управителів домком працює найгірше. З всіх тих, які в нас є. Навіть Товжео, який так само є по суті приватним, нам деколи теж по ньому закидають, але це кооперативний приватний ЖЕК. І так само, коли йшла реформа, він приніс нам з кожного будинку договір з підписами людей. Люди хочуть, щоб Товжео їх обслуговував. А потім до нас приходять, що дах тече. Ну та як, що тече? Та тому що ти ж його хотів. Це як в магазині, пішов і купив товар той, який ти захотів. Ти вибрав Товжео, відповідай за це. Ти міг вибрати не Товжео, а УМК «Заріччя», наприклад, колишній 6-й ЖЕК. Чи будь-якого іншого управителя. Ти не вибрав, вибрав Товжео, він погану послугу надає. Вибачай, це господарські відносини. Надавача послуг і отримувача.
Домком працює найгірше, ну, будемо бачити, в 11 червня закінчується договора, яка буде позиція людей по управителю, люди будуть визначатись. Є, до речі, і подячні листи, чи вони їх організовують, чи самі вони пишуть, але є подячні листи, реально колективні, приходять на ім'я міського голови, дякуємо за Домкому за оперативно вирішену проблему, відремонтований стояк, почищений сніг, ну і... Слушайте, ну це не повинні робити, це їх робити. Правильно, але люди пишуть подячні листи, може вони їх просять, може вони їх виберуть управителем, може не виберуть. Я за те, щоб це були реально правильні відносини, є власник і співвласник. Я вам колись розказував, да, от, це вже рік десь тому, USAID проводив в Києві дуже хороший, великий, потужний захід по термомодернізації, енергоефективності, житловій політиці. 36 міст. Ми перші виступали, я перший виступав. Бо наш досвід визнали там найкращим. Вони нам там співали дифірамби на кожному кроці. Потім, коли була неформальна розмова, фуршет, да, їм сказали дуже просту річ. Ви все робите правильно, все робите класно. Але ви робите одну велику помилку. Ви і далі виховуєте совкового споживача. Да? ЖЕК, добрий мер, а так не буде. Є власник, є співвласник. Це його квартира, це його будинок. І він повинен зрозуміти, що це його власність. І все. Він повинен обирати на ринку надавача послуг. Приватного, комунального. У нас є комунальний управитель, є приватний управитель. В Житомирі взагалі ФОП. Зареєстрували ФОПа, просто фізична особа-підприємець. Пішов на конкурс, виграв частину житлового фонду, надає послугу. Все, тут так само, можна створити ФОПа і піти управляти житловим фондом. Так ФОП не допустили до конкурсу, бо він не має техніку. Пане Сергій, яким чином зараз? Запитання будуть, то є друге питання порядку денного. Ти чуєш чи ні, що кажуть? Та він же ліміт питань вичерп. Ніхто, крім тебе, бач, себе так не веде. Є питання, відповіді. Присядь, будь ласка. Давно мене не бачив. І останнє. Туалет. Це ж треба так фінішувати, так? Це не останнє ще. Ні, в переліку письмових питань. Так, такий нормальний фініш, да? Ну, місце розташування туалету визначалося рішенням виконавчого комітету, яке було проголосоване одноголосно усіма членами виконкому. Це якщо говорити про те, хто визначав місце. Якщо говорити в цьому, да, ми півроку тому десь голосували, нормально. Якщо говорити безпосередньо про місце, ну, мені от особисто воно подобається. Після того, як почалась дискусія, і ми за нею спостерігали. Я так само нашим працівникам дам доручення просто погуглити, пошукати в світі модульні вбиральні. От я, наприклад, мені дали всю інформацію, в Парижі в місті 400 модульних вбирали. Отаких от, такого типу. 170 стоїть в центрі міста. Деякі стоять просто так от 10 метрів від пам'яток архітектури. Не таких, як в нас, да? А таких, яким там 600-700 років, люди абсолютно до того нормально відносяться. Да? Туалет на кожному кроці. Якщо глибше, то глибше там є туалет. Ні, я не приватні власності. Хоча які приватні власності? Там за забором є постійно діючий туалет. Є, да, стихійний. Стихійний. Багато років. А через забор там ще свиноферма є. Свиней вирощують, гній вивозять. На рівні стіни біля дитячого світу можна було? Тому ну, там вже в цих метрах, в принципі, можна дискутувати. Він маленький, 8 квадратних метрів, модульний, класний. З точки зору гігієни, ну, це має бути об'єктивно найчастіше місце, якщо ми з вами культурні люди. Якщо для нас туалет – це дерев'яний нужник, да, тоді ми варвари. Тоді в кущі, туди в куток до дитячого світу. Туди всі ходять. Тому я, наприклад, мені подобається це місце. Хоча думку проти я так само поважаю. Бо ну, вона має право на існування.
Ми Франка зробили туалет, зараз цей поставимо в січні і будемо братися за ремонт туалету в Шевченка. І така сама, ну трошки не така.